Складним називається речення, що складається з двох або кількох простих, об'єднаних за смислом та інтонацією. Спішіть за мною та політо, в якому пахнуть медом трави. Доки двері дільниці зачинені, сестри Дар'я і Юлія Василенко разом із подругою пригадують правила з української мови. На пробне тестування 11-класниці прийшли з конспектами і довідниками. Звичайно, хвилюємося. Вчора ввечері це вже так було більш видно, а зараз трошки якісь наші веселі. Я поки їхала на автобусі, перелистувала конспекти, все повторювала. Було таке відчуття, ой, все, я забула. Я пішла на пробне ЗНО з української мови саме тому, що хочу відчути зсередини, як це перехвилюватися, ну, можливо, пережити це все. Аби відчути атмосферу зовнішнього незалежного оцінювання, на пробне тестування прийшов сьогодні учень 11 класу гуманітарно-правового ліцею Антоній Хільченко. З української мови в мене 9, з літератури 10-11, зазвичай. Буду вступати до Харківського університету імені Каразіна, здаю також математику, історію і англійський. Разом із Антонієм складати українську мову буде його друг, студент Черкаського державного бізнес-коледжу Дмитро Пономарьов. Пройти тест ЗНО хлопцю необхідно для того, щоб вступити на третій курс освітнього закладу. Я особисто багато тестів провів з української мови та літератури. Більшість текстів з літератури я прочитав по повному, скажімо так, у мене був на цей час. Щодо хвилювання, я вважаю, що воно недоречне, оскільки потрібно робити те, що можеш, і тоді просто буквально не давати волю своїм страхом чи будь-яким сумнівом. І при цьому у мене якраз, я думаю, набагато більше шансів здати це, ніж тих людей, які сумніваються в собі. О 10:15 двері третього корпусу Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького відчинили. Інспектори звіряють запрошення на тестування із документом, який посвідчує особу. Дмитро Едуардович, підходите до стенду, шукаєте себе, дивитися аудиторію. Прошу. Знайшовши аудиторію, де складатимуть іспит з української мови та літератури, школярі та студенти сідають за парти. Кількість місць тут розрахована на 30 учнів. Про них ми відкриваємо пакет, який надходить в пункт тестування, знайомо з завданнями. Можливо, не всі розуміють серйозність цієї процедури. А пробне тестування дає їм можливість якраз усвідомити, що це серйозно, що до цього ставитися треба відповідально. Зі слів проректора з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингових досліджень Наталії Лісової, для складання української мови та літератури у Черкасах відвели 5 дільниць. Школа номер 15, 24, 28, колегіум міста Черкаси і Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Цього року зареєструвалося у нас 5306 учнів, які будуть проходити з української мови пробне тестування. Це набагато більше учнів, ніж минулого року, тому що активно зареєструвалися випускники і вищої школи, і закладів системи профтехосвіти. Наступне пробне тестування з інших предметів відбудеться 23 березня. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини.